Вітаю усіх, хто до нас приєднався. До вашої уваги новини. У Чорткові на вулиці Степана Бандери внаслідок удару струму загинув чоловік 1971 року народження. Це сталося о 16:35 учора. Чоловік працював із кондиціонером, повідомив диспетчер управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Євген Іськів. 314 разів за цю добу лікарі швидкої в області виїжджали на виклики. 81 особу госпіталізовано. У Тернополі було 145 викликів, госпіталізували 32 особи. Люди зверталися через розлади серця, підвищення та зниження артеріального тиску, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Сьогодні з 9:30 до 12:00 години територію Тернопільського парку національного відродження оброблятимуть від кліщів. Розпочали обробку у Тернополі учора. З міського бюджету на це виділили 230 тисяч гривень, повідомив Тарас Дячун, заступник директора Тернопільського об'єднання парків культури та відпочинку. Учора 20 працівників тернопільського підприємства «Профілактична дезінфекція» знищували кліщів у парку імені Тараса Шевченка. Як це було, бачила Анастасія Чичко. З 9:30 у Тернопільському парку імені Тараса Шевченка проводять процедуру знищення кліщів. Позаду мене працівники комунального підприємства профілактичної дезінфекції обробляють ділянку спеціальним розчином. Отруту для кліщів розбризкують на траву, кущі і стовбури дерев, каже Ігор М'яковський, директор комунального підприємства «Профілактична дезінфекція». За його словами, розчин починає діяти в межах 15 хвилин. Обробка карцидними заходами проводиться на відкритих територіях спеціальним розчином, що пристосований для кровосисних комах, тобто для бджіл, теплокровних, твердокрилих, він безпечний. Час експозиції становить біля 15-20 хвилин, тобто час дії на кліща препарату. Залишкова дія триває впродовж місяця. Проводяться мотооприскачами типу квазар, це є повітряні нагнітачі, а також проводяться мотооприскачами, ми вже завершили роботу, частина їх завершила, частина ще опрацює мотооприскачі. Це дозволяє зробити великі об'єми і обсяги робіт за короткий термін. У 12-й годині обробку завершили, після чого на лавки і дерева вивішили інформаційну табличку, де просять обмежити відвідування парку до 15-ї години. За словами Тараса Дячуна, заступника директора Тернопільського підприємства об'єднання парків культури та відпочинку, окрім парку Шевченка, в Тернополі мають обробити територію ще 4 парків. Ми заключили договір з підрядником. Ось, згідно договору, він зобов'язаний провести обробку території парків від кліщів. Ось, тобто це включаються 5 парків: парк Шевченка, парк національного відродження, парк Топільче, старий парк і парк здоров'я. Ось, тобто загальна площа порядка 150 гектарів вони обробляють. Цього року, в порівнянні з минулим, кількість нападів кліщів на людей зменшилась, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. Станом на сьогодні ми можемо говорити, що, звичайно, звернень є багато, але на ранок це в межах 350 звернень від лютого місяця. Якщо порівняти з попереднім роком по тижневому аналізу, то ми можемо сказати, що в минулому році більша була зверненість людей за медичною допомогою. Відсоток інфікованих кліщів складає 12, тобто десь 12,3% – це є інфіковані кліщі. Реєструються і випадки хвороби Лайма. Хвороба Лайма реєструвалася і в минулому році, і в цьому році. Звичайно, можливо, її ще так немає, трошечки менше, ніж в минулому році. Зараз у нас 23 випадки за первинними терміновими повідомленнями. В минулому році було 35. Анастасія Чичко, Василь Панчук, Андрій Прокопів. Новини. Кліщі є носіями хвороби Лайма, каже Марія Павелєва. За її словами, ця інфекція уражає шкіру, нервову систему, опорно-руховий апарат і серце. Шкільне радіо відкриють сьогодні о 14-й годині у Товстолузькій школі Тернопільського району. Його створення ініціювала директор цього освітнього закладу Антоніна Глуха. Ідею підтримало учнівське самоврядування та педагоги. Торік у жовтні проєкт «Шкільне радіо» вони подали на конкурс «Громадський бюджет» Великогаївської громади, яка виділила на його реалізацію 50 тисяч гривень. Ведучими радіопрограм будуть учні, повідомила директор Товстолузького закладу
закладу дошкільної освіти Антоніна Глуха. Це радіо створено для того, щоб більше залучати учнів до ефіру, до різних видів роботи, щоб більше знасилювати інформацію учнів і в повідомленнях, і в новинах, і в привітаннях. Радіо буде працювати на перервах у робочі дні. Більше з його використовувати і залучати інші заклади освіти, щоб це було не тільки нашим, а було всієї громади. Радіо знаходиться в нас в школі на другому поверсі, і це є радіорубка. Чути нас буде на два корпуси, бо в нас школа складається з двох корпусів. Це є перший корпус і другий. І на завершення випуску про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня можливі дощі, вітер південно-східний від 2 до 7 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 15 до 17 градусів тепла, вдень позначки термометрів покажуть від 18 до 20 градусів вище нуля. Повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Це всі новини випуску, наступний о 8:30.